Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати! Подивіться уважно на малюнок. Що ви бачите там? Правильно, дітки, це соняшник. Покотилось бліточко, заглядав віконечко, наче справжнє сонечко. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Погляньте уважно на соняшник, чи подобається він вам? Який соняшник? Правильно, гарний. Яка частина соняшника найгарніша? Так, молодці, квітка. Що ви можете сказати про квітку соняшника? Яка вона? Правильно, дітки, квітка соняшника кругла. Посередині вона темна, чорна, тільки в самісінькому центрі жовтенькі пушинки. У квітки соняшника великі, яскраві, жовті пелюстки. А яке стебло у соняшника? Правильно, товсте, міцне, грубе. Які листочки в соняшника? Великі, лапаті, зелені. Молодці, дітки! Як ви гадаєте, чому соняшник отримав таку назву? На що схожа його квітка? Так, на сонечко. Молодці, малята! На сонечко я схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Отже, малята, ми бачимо на малюнку соняшник. Гарна рослина соняшника. Особливо дивовижна у соняшника квітка. Вона має пишні яскраво-жовті пелюстки і чорну серцевинку, у центрі якої жовтенький пушок. Стебло в соняшника товсте, міцне, грубе. Листя зелене, велике та лопате. Соняшник віддавна називають квіткою сонця. Дітки, соняшник не лише приваблює нас своєю красою, він цінна городня культура. У капусти люди споживають листя, у моркви та буряка – корінь. А яка частина соняшника стає нам в пригоді, хто знає? Правильно, це насіння. Дітки, подивіться уважно і скажіть, яке насіння в соняшника? Так, воно маленьке, довгасте, чорне. Давайте розлущимо насінин соняшника. Що ми з вами знайдемо всередині? Так, біле зернятко. Що можна зробити з соняшниковим зерном? Його можна лузати, смажити, лущити, їсти. Яке воно? Так, правильно, смачне. Добре! Молодці, дітки! А ще зерно соняшника цінне тим, що саме з нього виготовляють чудовий продукт – олію. А на олії можна пекти та смажити, заправляти нею салати тощо. Олія, виготовлена із насіння соняшника, дуже корисний продукт
У ній багато вітамінів, що допомагають людині зберегти своє здоров'я. У народі соняшник іноді називають просто сонях. Послухайте, дітки, веселого віршика, який так і називається «Сонях». Зав'язала баба устя соняшник у хустку, щоб горобчик, славний хлопчик, соненят не лускав. Сонях крутить головою і листком махає, бо та хустка баби усті йому заважає. Та горобчик, славний хлопчик, трішечки подумав і на хустці баби усті дірочку проклюнув. Баба гнівалась, кричала, та ніхто не слухав, лише листя гарбузове опускало вуха. Та ще киця-воркотиця під кущем сиділа, на горобчика сердито кіхтики гострила. А що далі? Не журіться! Далі все прекрасно! Баба устя свою хустку розв'язала вчасно. Сонях сонцем доцвітає, соненята зріють, і горобчик, славний хлопчик, на листку радіє. Малята, вам сподобався віршик? Це добре. Я вам бажаю гарного, сонячного дня. До наступної зустрічі. До побачення.